хто сказав мяу. Зустрічайте! Неймовірна циркова вистава знаменитого Дмитра Куклачова і його театру кішок. Я клоун або котостройка. Кращі жарти й трюки зірок клоунади Чапліна, Енігбарова, Грока та неперевершених хвостатих артистів. 12 березня о 19:00 у будинку офіцерів з використанням фонограми. Квитки в касах міста та на сайті afisha.vn.ua. Організатор – компанія «Вінниця Концерт».